насправді треба аналізувати 30 років незалежності і чітко розуміти, що не тільки в держави-агресора, які розпочали гібридну війну проти України 7 років тому, от ми бачимо приклади таких гібридних атак на українську державність і зі сторони інших держав. Очевидно, Україна зацікавлена в політиці добросусідства з Угорщиною, з Польщею, з багатьма іншими нашими сусідами. Але ми повинні чітко зрозуміти, що угорці хочуть посилення свого впливу на Закарпатті. І деякі високопосадовці навіть колись видавали свої книжки про відновлення там Великої Угорщини і так далі. І ми чітко розуміємо, що багато хто готується скуповувати українську землю, так як це росіяни намагаються зробити на півдні України біля Азовського моря, так хтось хоче робити на Закарпатті. Вони посилюють інформаційний вплив, фінансуючи медіа і так далі. Вони мають певні проекти із Московським патріархатом і так далі. Тому ми не повинні, скажімо, не використовувати всіх інструментів і засобів для того, щоб питання національної безпеки, цілісності України були в пріоритетах держави. І я хотіла, щоб у президента Зеленського був час думати. Я пригадую, як голова комітету у закордонних справах парламенту 8-го скликання, у нас теж були напружені відносини з угорцями. Я хочу нагадати причини. Пригадуйте, ми ухвалювали закон про освіту. І тоді скандалом був стаття 7-ма. Пізніше вже, коли Верховна Рада України ухвалювала важливий закон про захист і функціонування української мови як державної, це знову ставало приводом того, що угорці блокували засідання комісії Україна-НАТО і фактично можливості переговорів про надання Україні ПДЧ. Угорці, їхня делегація не голосували в Європарламенті за надання Україні 1 мільярда кредиту макрофінансової допомоги і так далі. І ми неодноразово якраз ще на наше скликання був випадок, коли роздавали паспорти українським громадянам в консульстві угорському і змушували їх співати гімн. Тому я хотіла б якраз і закликати керівництво Угорщини, які є членами ЄС і НАТО, відповідати принципам і Європейського Союзу, і дотримуватися тих демократичних стандартів, зокрема, і НАТО. Тому що, хочу зразу чітко сказати, якщо взяти місцеві вибори і їхні наміри посилити свій вплив, зокрема, через конкретну політичну силу, і давайте нагадаємо про агітацію, яка є абсолютно неприйнятною, коли міністр закордонних справ Угорщини відверто агітував за конкретну політичну силу. Це втручання у внутрішні справи України. І на цьому всьому фоні я хотіла б сказати, що після місцевих виборів дуже час шукати можливості, те, що ми проводили 27 листопада, співпраці з Брюсселем, пошуку можливостей фінансування для розвитку територіальних громад, щоб національні меншини, чи то угорці, чи то болгари, чи то румуни і так далі, чітко розуміли, що перше, цінність українського паспорта давно зросла, і їм немає сенсу отримувати паспорт громадян там Румунії, Болгарії, Угорщини і так далі. Як вони там намагаються в такий спосіб скупити лояльність. Друге, я дуже сподіваюся, що між українським МЗС і правоохоронними органами, Службою безпеки і місцевою владою, тому що ми теж розуміємо, що на Закарпатті є багато тих, які торгують, які займаються контрабандою, які зав'язані на еліти Угорщини, які їздять, отримують медалі. І, зокрема, один з депутатів Верховної Ради 8-го скликання під час нашого офіційного візиту в Будапешт, він сів на сторону угорську. І коли ми висловили протест, він сказав, що він особливий гість. Тому нам треба самим навчитися, поважати власну державу, власну мову, власну культуру. Друге, і всі меншини, які вони повинні розуміти в першу чергу, що вони громадяни України. І поважати всі наші закони. І на завершення я можу ще до цього сказати, що дійсно, ми, з одної сторони, повинні теж без емоцій підходити до цього питання. Тому що закріплений в Конституції курс на членство, особливо в НАТО, а в НАТО рішення приймається консенсусом. І те, що вже 2 роки блокує засідання комісії Україна-НАТО, це теж, а зараз Грузія отримала сигнал про отримання ПДЧ, то нам теж треба чітко зрозуміти, як пояснювати нашим партнерам, а це вже робота зовнішньополітичного відомства. Тонка, для того, щоб Угорщина, я знаю від своїх друзів, що вже угорці після цього випадку, зокрема, надсилають листи в різні комітети Європарламенту, намагаються накрутити емоційно проти України. Тому нам треба вміти тонко, чітко грати в цій сфері,
розуміючи, де наші національні інтереси, не перетинаючи червоних ліній і чітко розуміючи, що Угорщина енергозалежна від Росії. І дуже багато заяв були проти України після, там, наприклад, телефонних дзвінків чи ще до пандемії, візитів двосторонніх Росія-Угорщина. Але нам треба і угорцям пояснювати, і нагадувати про радянські танки на їхній території. І про те, що сьогодні Україна захищає їх також. І пояснювати їм, що Україна в НАТО і в ЄС – це посилення безпеки і для Угорщини в тому числі. А ці плани на завершення. Ви знаєте, ті імперії, які колись намагалися Україну завоювати, в тому числі Австро-Угорська імперія, де вони зараз? Їх немає. А незалежна Україна є, була і буде. І хай вони це пам'ятають.